более глубокое и сильное образование, потому что при Советском Союзе Мухинская высшая школа была одна из самых сильных в Союзе. То есть фундамент достал дуже мощный, сильный, который сказывается его творчестве на протяжении целого своего життя. Тому он так в разнообразных и разных видах искусства участвует. Не лише как живописец, как монументалист, как прекрасный график, скульптор милых форм. А уже не говорячи про географию его выставок, географию его життя, уже ніколи не останавливаюся десь жити в одном месте, путешествує, в данный момент уже Россию, Среднюю Азию проїхав, зараз у Мадярщині виставляється по Європі. Прекрасно. За свой період життя страшенно много зробив. Дуже трудолюбивий, до того всього, що талантливий, має школу сильну і дуже трудолюбивий. При розговорі з ним часто говориться, що майже ні одного дня не пропустив, щоб не робив. Це фантастично. Фантастично. То тому що інакше б він не мог достигнути таких масштабних діянь, як він достиг. Так багато виставок і много твору. Та по суті, сьогоднішня виставка – це робота одного года. Скільки років ви знайомі з ним? Ну, з молодості. По суті, із 50-х років. 50-го року. Собафеште воттам. Mivel, hogy még a dédnagyapám is szobafestő volt apai ágon, tehát a festészettel születtem, beleszülettem a festékes csanakba, tudod. Azóta ki sem mászok belőle.